Вітаю вас. З вами «На часі» – інформаційно-аналітична програма 21 каналу. Понад 60% трирічних малюків Ужгорода уже мають карієс. У першокласників ця проблема зустрічається у 98% випадків. Діти нерідко не те, що не чистять зуби, а навіть не знають, як це правильно робити. Отож, що робити для того, аби здорова усмішка сяяла на вустах і дорослих, і дітей, говоримо сьогодні з професором, завідувачем кафедри стоматології дитячого віку УЖНУ, головним дитячим стоматологом Закарпатської області Оксаною Василівною Клітенською. Вітаю вас. Доброго вечора. Клітенська Оксана Васильівна, кандидат медичних наук, професор, завідувач кафедрою стоматології дитячого віку стоматологічного факультету Ужгородського національного університету, головний дитячий стоматолог Закарпаття. Народилася в Києві. Вищу освіту здобула в Національному медичному університеті імені Богомольця. Працювала в Інституті стоматології Національної медичної академії після дипломної освіти імені Шупика. На Закарпаття приїхала у 2010 році на новостворений стоматологічний факультет Ужгородського національного університету. Працювала заступником декана, очолювала клініку дитячої стоматології. Ініціатор розробки та втілення унікальної регіональної програми «Здорова усмішка». Автор понад 90 наукових та науково-методичних праць у спеціалізованих виданнях, численних публікацій у засобах масової інформації. Пані Оксано, кілька років тому в Ужгороді була прийнята програма «Здорова усмішка». Ви проводили разом із студентами огляди діток у дитячих садочках. Якось і я навіть була присутня на такому огляді. Що дали такі огляди? Які результати? Дуже сумні. На жаль, результати дійсно невтішні. Вони являються найвищими по поширеності у всій Україні. Тобто, фактично, із 100 дітей дошкільного віку у 99 є проблеми з зубами. Карієс? Карієс, захворювання тканин парадонта вже в такому віці і зубощелепні аномалії. Тобто всі ті проблеми, які є китами стоматологічної терапії. Чому так багато дітей мають карієс? Це неправильне чищення зубів чи навпаки ендемічна зона? У нас, наскільки я знаю, не вистачає йоду, так? Так, і йоду, і фтору, які є проблемними якраз тими мікроелементами, які потрібні для нормального розвитку кісток і щелеп, і зубів у дітей. Але тут цілий комплекс факторів саме на Закарпатській області, він проявляється досить яскраво. В першу чергу, це те, що ми говорили тільки, що я сказала, це те, що ендемічна зона за фтором і йодом, які потрібні для того, щоб формувалися повноцінно зуби. Друге, те, що достатньо мала кількість дитячих стоматологів, спеціалістів, які саме мають займатися цими проблемами і в першу чергу їх попереджувати. І по-третє, те, що батьки не дуже добре обізнані в особливостях догляду за зубами у маленьких дітей. Давайте пройдемося, якщо можна, більш розширено по всіх цих проблемах. Ендемічна зона, нестача йоду, це можна ж якось вирішити? Наскільки знаю, у світовій практиці додають, наприклад, той же такий йод у булочки. Чи можна щось подібне в нас робити? Може поділитися досвідом? Так, звичайно, Закарпатська область, хоча вона є унікальною за географічними зонами, але вона не єдина є у світі. І такі самі проблеми йодфторного дефіциту існують і в інших регіонах, особливо в гірських. Наприклад, Швейцарія, наприклад, Онтаріо, область Канади, наприклад, скандинавські країни, де також у нас є мікроелементози. Такі проблеми вирішуються на державному рівні або на рівні областей. На жаль, зараз проблема державного рівня трошечки в нас якби неможливо вирішити цю проблему на державному рівні, оскільки всі ті закони, які були в Радянському Союзі, вони всі стандарти, всі методики, всі успадкувала Росія. І вона має право то без всяких додаткових зусиль запроваджувати в свої практичну охорону здоров'я профілактичну. В Україні, на жаль, це все потребує додаткових методологічних розробок, критеріальних підходів і так далі, саме для того, щоб можна було це робити на державному рівні. Це дуже коштовна, маніпуляція чи процедура, яка потребує великих фінансових затрат. І оскільки наша країна зараз перебуває в тяжкій політичній, економічній ситуації, витрачати великі суми кошти на це неможливо. Проте, дуже просто це зробити на рівні області, хоча б для того, щоб навчити правильно чистити зуби. Це якби другий такий складовий етап правильного харчування, чи в майбутньому, як ви сказали, здорової посмішки краян.
дуже простий, але який потребує ретельного підходу. Так само, як тяжко вчити дітей спочатку в школі, які прийшли перший раз вчителям, я думаю, вчителі мене зрозуміють дуже добре. Так само і дуже тяжко лікарям навчити правильно чистити зуби. Спочатку батьків, а батьки вже потім своїх дітей. Аби мати здорову усмішку, стоматолога слід відвідувати щонайменше раз у півроку. 16-річний школяр Юрій саме на огляді у дантиста. У хлопця діагностували найпоширеніше захворювання ротової порожнини – карієс. Мені зараз стоматолог порадив, що я погано чищу зуби і потрібно ліпше їх відчищувати. Я звернувся до стоматолога і для того, щоб переконатися, як правильно все це робити, щоб зуби в мене були здорові. В Ужгородській міській дитячій поліклініці стоматологічні огляди проходять щодня майже півсотні дітей. У 98% хлопців та дівчат лікарі діагностують проблеми із зубами. Саме перша проблема – це погана гігієна, і на другому місці – це ураження твердих тканин, це карієс. Переважно більше вплив іде того, що дитина неправильно доглядає за зубами, вона їх практично не чистить і не відвідує стоматолога, вона їх не лікує на початкових стадіях і запускає цей процес, від того такі ускладнення йдуть. Школярка Андріана саме прийшла на профілактичний огляд. Дівчина не боїться сідати в стоматологічне крісло. Каже, здоров'я треба берегти. Заходжу в кабінет до нього, він усміхається, посміхається. Добрий день, як ваші справи? Як ви? Щось болить, не болить? Тобто стоматолог привітний, він говорить з тобою. А буває такий стоматолог, що ти заходиш до нього в кабінет, і він зразу... Ой, сідаю в крісло, відкриваю рота. Ну, грубі. Такі стоматологи, які не знають правильний підхід до нас, до дітей, до школьників. Починати доглядати за зубами потрібно з маличку. Чистити зубки малюку має мама. Щойно вони проріжуться. З дітками необхідно 2-3 прийоми обов'язково приходити, тому що перший раз, як дитина приходить, дуже рідко яка дитина відкриє рот зразу. Перший раз дитина приходить, її знайомлять, їй показують інструменти, показують їй там те крісло, світло, все освітлення, повністю все їй показують. І тоді дитина вже на другий раз вона вже прийде, вона вже, знаєш, там цікаво, їй хочеться туди йти. Стоматологи радять чистити зуби щонайменше двічі на день, полоскати після кожного прийому їжі. І нагадують, захворювання ротової порожнини можуть спричинити й хвороби інших органів. Ну, ви приходите ж зараз у садочки, принаймні, наскільки я знаю. З чого ви починаєте? Як ви вчите дітей? По-перше, що досвід країн уже європейських звернув увагу нашу саме на дошкільнят, оскільки це все-таки та категорія, яка гарно сприймає всі ігрові форми, яка сприймає інформацію незаангажовано, в неї немає якогось аналізу дітей в такого віку, немає якогось серйозного аналізу, тобто вони сприймають все так, як воно є в реалії. І з допомогою різних мультяшних героїв, які їм дуже цікаві. Тобто просто лікар, який в білому халаті приходить в аудиторію дітей, в садочок, в групу, він їх відлякує. Саме тому ми придумали це якби в ігровій формі. І з мультиком, який їм дуже подобається, і з знайомими героями у вигляді казочки, ми розповідаємо про те, як це все має виглядати. Проте одноразового такого підходу недостатньо, бо дітки подивилися, хтось запам'ятав, в когось краща пам'ять, в когось гірша, і на цьому все зупинилося. Тобто ми плануємо це робити хоча б разів 5-7 приходити в одну і ту саму групу і повторювати, і індивідуальний підхід до кожної дитини. Тобто в нас інтерні лікарі, які вже мають диплом, вони в нас є інструкторами, сідають вони за круглим столом з групою діток невеликою, 2-3 до 5 чоловік. І кожному показують, дивлячись, беручи в руки їх щіточки, показують правильність маніпуляцій, які потрібно здійснювати в порожненні рота. Оскільки від саме правильності маніпуляцій залежить якість чищення. Наскільки я розумію, ви просите всіх діток принести свої зубні щітки в садочок і таким чином ви їх вчите, так? І бувають навіть комедні випадки, розкажете про них? Так, звичайно, це якби другим уже етапом. Перший прихід в садочок – це знайомство, і це просто з групою наших інтернів. Ми знайомимося з дітками, розповідаємо їм про те, що наш прихід не для того, щоб щось вам робити зле, а навпаки, щоб зробити вам добро, і просто вчимо просто рухів на модельних щітках, які не являються індивідуальними. Як це має бути? Тобто так само, як і вчити писати, так само вчити користуватися щіткою.
Наступні візити в дитячі садочки вже пов'язані з тим, там десь уже третій, четвертий, що кожна дитинка мусить принести свою зубну щітку із дому. І щоб уже це правильно, виставляти ручку саме для порожнини рота. Бо в залежності ще від того, як воно натискає на зуби, так буде також якість залежить від цього. Пані Оксано, у продовження теми брак дитячих стоматологів. Наскільки у нас із цим погана ситуація? Я як головний дитячий стоматолог області маю статистику по дитячим стоматологам на всю область. Це на 313 тисяч дітей, які були на 1 січня станом на 1 січня 1 січня поточного року. А дитячих 313 тисяч дітей у всій області, дитячих стоматологів 30 посад. А має бути? А має бути одна на тисячу дітей населення, одна посада. Тобто це катастрофічна нехватка дитячих стоматологів. Стоматолог має не тільки лікувати, а й профілактувати дитячий стоматолог. Він має бути в кожній школі? В ідеалі? Це було б в ідеалі. І саме займатися профілактикою, тобто попередженням виникнення інфекції. Мене, як маму двох діток, завжди цікавило ще таке питаннячко. З якого віку потрібно починати чистити зуби? Бо серед батьків доволі часто доводиться чути, що, мовляв, молочні зуби, їх не треба чистити, вони все одно випадуть. Чи так це? Починати чистити зуби треба з появи першого зуба. Зазвичай це десь приблизно 6 місяців, і це нижні передні зубки, які дуже гарно видно, і можна це спробувати робити мамі. Але мама має бути обізнана в тому, як це робити, і головне, навіщо це робити. Тимчасові зубки так само вражаються каріесом, як і постійні. І вони являються джерелом інфекції для всього організму, якщо вони не ліковані, проблемні або мають великий зубний наліт при відсутності чищення зубів. І саме з появи першого зуба потрібно чистити. Поки що м'якою щіткою з м'якою зубною щітинкою, без пасти, легкими рухами. І це робить мама. Потім уже потрошечку десь там, дивлячись вже, наскільки розвинена дитина, 2,5-3 роки вона вже сама може користуватися щіткою, але все рівно мама десь років до 6-7, а то й до 12, має дочищати кожній дитині зуби для того, щоб вони були чистими. Якщо так поглянути у загальному, взяти всю масу ваших, наприклад, знайомих, окрім стоматологів, чи можете ви сказати, як багато дорослих вміють правильно чистити зуби, можливо, у відсотковому відношенні? Відсотковому не можу вам сказати, але цей відсоток буде менший за 10. І я проводила такі цікаві дослідження серед лікарів-інтернів, запитуючи в них ці самі запитання, які ми проводимо як соціальні дослідження в школах, в садочках. Наші лікарі-інтерни, які мають дипломи стоматологів, також не вміють якісно чистити зуби. Скільки часу ви приділяєте чищенню зубів, ми питали в ужгородців. Ось що почули. Якщо виходить, двічі в день, скільки часу? Десь по 3 хвилини. Я знаю, як правильно робити то і круговими рухами, і прямо, і окремо. Якось кожний задній зуб потрібно якось старатися окремо вимити. Да? І бажано користуватися ще зубною ніттю і ополаскувателем для рта. Чищу. Спочатку зубною щіткою, потім пальцевий масаж. А як ви робите цей пальцевий масаж? Ну от масаж по дьоснам пальцем. На основі зубної пасти. Хвилина-дві. А яким чином? Вперед, взад, по бокам. Хвилини-три. Вверх-вниз. Їжедневно, утром, вечором, в обід по можливості. 3 хвилини мінімум. Ну, зубна щітка, флос. Хвилин, може, 5-10, не засікав. Кожні 3 пари зубів, ну, треба, здається, там 10 разів прочистити. Ну, я точно не знаю, але так стараюся робити. Буквально 5-7 хвилин. Ну, зранку, звичайно, зазвичай зранку чищу зуби. Ну, так як радять також стоматологи, потрібно чистити і вранці, і ввечері, ну і після їди бажано, але я не дотримуюсь цих правил. Я чищу 5 минут, яким чином, так як обично всі люди роблять. А як всі люди роблять? Чистять знизу, ззаді, зверху, посередині. Щоб все було чисто. Від 30 секунд до хвилини десь приблизно. Ну, після їжі намагаюся, якщо ні, то жую жувальні гумки. Недавно я ходив до стоматолога, він мені сказав, що треба чистити як зранку, так і ввечері, оскільки зранку ти чистиш для оточуючих, а ввечері ти чистиш для себе. Ну, то намагатимусь дотримуватись цих порад стоматолога. Кожного дня це ранком і вечором, ну, по хвилин, так 5 точно. 3 хвилини, мабуть. А яким чином?
Ну, как обычно, движение вверх-вниз, сбоку, да, вовнутрь, как учат нас врачи-стоматологи. Пані Оксано, мешканці міста здебільшого не задумовуються над тим, скільки часу вони приділяють чищенню зубів, а скільки потрібно в ідеалі? Це питання мені дуже часто задають, але такої однозначної відповіді на нього немає. Бо кожна людина має свій темперамент, і від того залежить все-таки, як швидко він може це зробити. Чистити зуби потрібно до чистих зубів. Можливо, це тавтологія, але ми розробили таку цікаву схему, запросили дорослих і дітей. Після того, як у нас була проведена акція «Здорова усмішка» на площі Петефі, посередині міста, коли всім бажаючим, які проходили повз нас, в робочий день, в робочий час, ну, під час обідньої перерви, навчали наші інтерни, інструктори, я їх називаю, чистити зубки на моделях, і потім дарували якісну швейцарську щіточку. От в одні це справляються набагато швидше, оскільки вони більш координовані рухи, інші трошечки довго. І потім ми цих людей, яких ми анкетували, запрошували до себе на факультет для того, щоб перевірити з часом, як вони виконують наші побажання чи як вони засвоїли наше навчання. Для цього брали після того, як вони почистили зуби, і фарбували на лід. Тобто фактично фарбували зубки там, де наліт весь був дуже яскраво зафарбований в фіолетовий колір. Хочу вам сказати, що 9 із 10 людей, які приходили до нас, вони потім були дуже вражені тому, скільки в них мікробів в порожненні рота залишилося після їх якби якісного чищення. Саме тому ця от методика, все-таки, яка пов'язана з візитом до лікаря, а не просто самотужки робити якісь спроби, там обмежуючи себе в хвилинах, вона і є потрібною для того, щоб виробити тактику чищення для кожного індивідуально. Але я так розумію, що нам треба зараз, з огляду на ваші слова, робити буквально революцію у свідомості не тільки пацієнтів, а й стоматологів. Тому що зазвичай ми приходимо, сідаємо в крісло і просто там ремонтуємо черговий карієс, черговий зуб. Треба ж тоді або щоб стоматолог роз'яснював одразу, що ви неправильно це все робите, треба отак. Чи самому пацієнтові питати? Ми ж цього ніколи спільно ніяк не домовляємося, правда ж? Звичайно, в цивілізованих країнах європейських є така посада, як дентальний гігієніст або зубний гігієніст. Тобто його робота – це або з вищою освітою молодший медичний персонал, це в нас, або допоміжний персонал. Саме вони займаються тим, вони вчаться значно менше, ніж лікарі-стоматологи в вищих навчальних закладах. І саме вони звертають увагу на те, як чистити, скільки, роз'яснюють і так далі. Проводять професійну гігієну при необхідності, порожнини рота. А от саме лікар-стоматолог, як лікар уже вузькоспеціалізований, потрібен все-таки для того, щоб надавати кваліфіковану допомогу в серйозних випадках, таких як починаючи з карієсу і закінчуючи ортодонтичною складною патологією та щелепно-лицевою хірургією. Саме тому у лікаря, який має вищий рівень кваліфікації, не завжди знаходиться час для того, щоб роз'яснювати стосовно гігієнічних заходів. Ми вже заговорили з вами про чищення, давайте продовження теми. Які щітки підбирати для чищення? Зараз таке розмаїття, що просто не знаєш, на чому зупинитися. Може, ви щось порадите? Я би порадила із того всього аналізу, який у нас є по гігієнічної продукції, вибирати щіточки на одному рівні з дуже м'якою щетиною. Оці жорсткі в жодному разі не брати? Жорсткі вони лише в певних випадках, коли є рекомендації лікаря потрібні для цього. З м'якою щетиною абсолютно рівні для того, щоб можна було повноцінно всю площу очистити м'якенько поверхню зубів. А як щодо щіток на батарейках? Да, звичайно, це є така тенденція. Я думаю, що вони абсолютно комфортні і потрібні для людей, які не хочуть працювати своїми зубами. Тобто можна сказати, що це для лінивих. Але вони, наскільки знаю, знищують емаль, так? Знищують емаль, не можу сказати, що вони в значному випадку знищують емаль. Головне, як правильно ними користуватися. Які ще підбирати пасти? Для кожного індивідуально? Це лікар має рекомендувати, чи можна будь-яку брати з полиці магазину? Бажано би було звернутися до лікаря і отримати всі поради стосовно саме вашої клінічної ситуації в даному випадку, в конкретному випадку. Проте Закарпаття в нас відноситься до ендемічних зон, як ми говорили, і люба зубна паста мусить містити все-таки сполуки фтору.
які місцево навіть за ті декілька хвилин, поки паста перебуває в порожненні рота, все-таки роблять свій лікувальний ефект. Пані Оксано, але побутує думка, що якщо дитина, не дай Бог, проковтне пасту з фтором, то там раптом щось станеться. Чи є такий великий ризик дійсно для малечі? Ні, такого ризику немає, оскільки пасти всі сертифіковані, вони всі виробляються. Перед тим вони всіми величезними фармакологічними, гігієнічними фірмами тестуються на тваринах, на людях, проводяться різні досліди. Тобто від того, що невелику кількість зубної пасти дитина ковтне, абсолютно не буде ніякої шкоди для організму. Давайте ще поговоримо про розвиток стоматологічної науки взагалі на Закарпатті. Що дало створення факультету? Чи він уже забезпечує потребу Закарпаття у фахівцях? Стоматологічний факультет в Ужгородському національному університеті відкритий 8 років назад, в 2006 році. Тобто ми вже маємо 4 випуски стоматологів-лікарів і 2 випуски інтернів. Тобто вже 2 роки, як інтерни, це післядипломна освіта, медична, стоматологічна, також підготовка проходить на стоматологічному факультеті. Це дає змогу повного циклу забезпечити стоматологів, починаючи від студентів, навчання студентів, інтернів і лікарів, які приходять кожні 5 років перед атестаційний цикл, тобто курси підготовки, для того, щоб підвищити свою кваліфікацію, кваліфікаційну категорію або її отримати. Чи можемо ми вже говорити про те, що сьогодні не обов'язково їхати за якоюсь вузькоспеціалізованою допомогою, наприклад, до Києва чи сусідню Угорщину, Словаччину? Що саме, яку допомогу стоматологічну можуть вже надавати спеціалісти саме, можливо, на базі стоматфакультету? Таке, чого не було досі? Стоматологічний факультет знаходиться на базі університетської стоматологічної поліклініки. Вона відноситься до 3-го рівня надання стоматологічної допомоги. Тобто там надаються консультативні та лікувальні послуги вузькоспеціалізованих фахівців. Так, це до них можна відноситися лікарі-імплантологи, щелепно-лицеві хірурги, дитячі стоматологи, парадонтологи. Тобто це дуже вузькоспеціалізовані напрямки стоматологічної науки. Зараз би я, як головний фахівець, головний дитячий стоматолог, дуже би хотіла, щоб у нас відкрився в Ужгороді, який центр дитячої щелепно-лицевої хірургії. Для цього є всі передумови. Тобто кваліфіковані лікарі, стоматологи, кандидати наук, які приїхали до нас в область із Києва та з інших регіонів, які знають, як працювати. Для цього є база, яка потрібна, територіальні бази, які можна використовувати під даний стаціонар. Оскільки зараз є велике питання надання допомоги дітям саме хірургічного напрямку. Пані Оксано, давайте ще насамкінець поговоримо про те, наскільки стан ротової порожнини впливає на стан усього організму. Якщо я правильно розумію, то бактерії з ротової порожнини потрапляють вниз, і до чого це призводить? І не тільки вниз, а навіть всмоктуються в кров, і це виявляється дуже серйозною причиною для того, щоб погіршувалося здоров'я взагалі і в частності дитячого, оскільки в них всі обмінні процеси йдуть значно швидше. У всьому цивілізованому світі не беруть на планові операції людей, пацієнтів, у яких є неполіковані зуби. Тобто для того, щоб все-таки бути здоровим, як часто треба звертатися до лікарів? Раз на рік цього достатньо? Ні, цього недостатньо, особливо в дитячому віці. В залежності від того, з якими першими проблемами прийшли на візит до стоматолога маленькі пацієнти і дорослі пацієнти також, може бути відвідування або раз в 3 місяці, або раз в півроку. Я знаю, що зараз вже є дуже багато сучасних методів допомоги діткам. Наприклад, щоб не пломбувати зубки, їх покривають спеціальними розчинами, так, щоб зберегти емаль. Можете розказати про якісь сучасні технології, які вже зараз ви запроваджуєте в університеті? Так, звичайно, це те, над чим ми зараз працюємо, проте все воно являється досить коштовним і впирається в фінансову складову цього питання. Ця частина стоматології, тобто вся профілактична медицина, вона у всьому світі розвивається набагато швидше, ніж всі інші галузі. А стоматологічна профілактика, вона являється найбільш економічно виправданою, оскільки вона дуже ефективна і вона дійсно знижує проблеми із зубами і із ротовою порожниною. Цей метод, той самий доступний метод, який є неінвазивним, непроблемним, неболючим, називається флюоризація. Тобто покриття зубів певними лаками або кремами для того, щоб вони були більш міцними і до них були менші проблеми в них.
Цей метод у всьому світі працює, але масового такого запровадження даної методики поки що я не зустрічала в доступній мені літературі. Хотілося б це запровадити, принаймні я буду працювати в цьому напрямку із своєю командою, про те, щоб такі методики відпрацьовувалися на Закарпатті в певних школах, або в певних навчальних закладах, або в певних якихось групах колективів, де можна було б потім говорити через 2-3 роки про те, наскільки це правильно, ефективно і не фінансово незатратно. Але якщо я правильно розумію, ви вже в університеті це використовуєте? Використовуємо індивідуально, якщо приходять до нас пацієнти, то взагалі пояснюючи їм всю цю потрібність цієї маніпуляції, ми робимо маленьким діткам і знайомим своїм в першу чергу. Наскільки я ще знаю, у всьому світі є така методика лікування діток під загальним знеболюванням. Робиться наркоз і приводять всю ротову порожнину до ладу. Я правильно це розумію? Чи в нас таке роблять? Так, звичайно, це дуже ефективний метод якби, лікування, особливо в дітей, у яких є панічний страх стоматологічних маніпуляцій чи взагалі лікарських маніпуляцій. І потрібно таке робити і на Закарпатті. На жаль, поки що зараз такої системи, системного підходу до цього питання немає. Я працюю в цьому напрямку. Я сподіваюся, що найближчим часом ми зможемо консолідувати свої сили разом із дитячими анестезіологами і зробити таку послугу для дітей Закарпаття. Але боятися цього не варто. Я так розумію, що, мовляв, наркоз якось вплине на дитину. Любі фармакологічні засоби впливають на дитину і на людину, і не завжди позитивно. Але з урахуванням того, наскільки боляче діти сприймають, наскільки є психологічне лікування стоматологи, наскільки психологічною травмою є візит до стоматолога, особливо який спричинений больовими відчуттями до і буде потім ще навпаки додатися больовими відчуттями під час візиту, то лікування під загальним наркозом є ідеальним виходом з такої ситуації. Хочу сказати, що засоби для знеболювання зараз набагато стали сучаснішими. Розвивається анестезіологія, і вони є мінімально шкідливими для організму і дитини в першу чергу. Сподіваюся, наша сьогоднішня з вами розмова багатьох батьків змусить задуматися і над собою, в тому числі, і над дітками, над їхнім стоматологічним здоров'ям. Спасибі вам за розмову. Будь ласка. Дивіться нас і будьте здоровими. Зустрінемося завтра о 22:00.